вас у цьому світлому залі. Давайте поаплодуємо нашим захисникам і захисницям, які захищають нас з вами. Просто зараз. На сцені гурт «Не ждали». Доброго дня, шановні друзі. Дякуємо вам всім, що сьогодні завітали до цього залу до нас на концерт. Сьогодні ми виконуємо для вас декілька пісень, котрі були написані вже після 24 лютого 2022 року. Поля туман, світає рано, і небо хмари пливуть. Самого ранку піхота й танки на нас ідуть і йдуть. І наша брата, не час нам спати, до пункту нашу любить. Україні, то зворім на передові, зустріч є гостин, бо зараз волонтером став кожен України. Дорогі друзі, мені випала велика честь представити колектив, унікальний колектив, творчий молодіжний гурт «Не ждали». В чому унікальність цього колективу? Те, що всі твори, які вони виконують, всі пісні, народжені саме в цьому колективі. Колектив існує вже 14 років, написали багато музики, виконують і популяризують українську культуру. Мені ще приємно дуже бачити в Ніжині моїх давніх друзів, давня співпраця на теренах міжнародного молодіжного фестивалю конкурсу «Мистецькі барви». І я дуже вдячний за цю співпрацю Олександру Дубовику і Катерині Мовчан, тому що отримав багато вражень від тих творчих колективів, які демонструють Прилуцький і будинок культури, і заклади мистецтв міста Прилуки, які демонструють надзвичайно високий виконавський рівень, а це означає, що з ними працюють професіонали і там багато ентузіастів, які створюють унікальний український культурний продукт, який формує з нас націю, формує нашу ідентичність, за яку борються зараз наші воїни з ворогом. Я хочу побажати гурту «Не ждали» міцного здоров'я, творчого натхнення, подальших творчих пошуків і успіху серед слухачів. Мені дуже сподобався концерт. Я була вперше ознайомлена з вашим гуртом. Мені дуже сподобалася пісня «Мої пацани». У мене воює мій відчим. І я відчула на собі це все і цю пісню. Я хочу побажати гурту процвітання, і щоб ці пісні вони звучали побільше на радіо, було більше глядачів і просмотрів на вашому YouTube-каналі. Хочу щиро подякувати гурту за такий змістовний, насичений концерт. Дуже цікаві номери, самобутні. Є дуже багато таких номерів, яких я
ще й не чув ніколи. Ну, це зрозуміло, тому що я так розумію, що гурт виконує пісні, які написані самими виконавцями. І щира вдячність Сергію за його вокал, за його пісні. Ну і, звичайно, за те, що так вміють підняти зал, підняти настрій, що за те, що сьогодні такий був ніжинський хор. Я щиро дякую гурту за те, що вони таки роблять свою велику справу, піднімають на труд, на подвиг, на дерзання, як колись казали. Але справа в тому, що сьогодні дуже необхідні така підтримка для Збройних сил України, для людей, які знаходяться в тилу. Це була справжня така підтримка для нас, така духовна молитва для молоді. Через що щиро дякую і хай вам щастить у майбутньому, хай живе наша славна Україна. Перше, що хочемо сказати, дуже велике дякую, що приїхали в Ніжин і зробили нам свято. Тому що не буває такого, не часто таке буває, що серед білого дня приїжджає рок-гурт і співає такі пісні, які не соромно і дуже навіть дуже весело співати і слухати. Враження неперевершені, я такого ніколи не чула. Найбільше мені сподобалась пісня «Мої пацани», і вона просто неперевершена. Мої враження просто, я не можу передати це словами, бо мої, ну просто, не, просто самі емоції. Нема слів. Дуже вдячна, що приїхали емоції до нас і створили таку атмосферу. Так. Дякуємо! Мене звуть Олександр Забарний, я викладач цього університету, але сам прилучаний. І тому будь-які проекти, пов'язані з Прилуким, для мене це святе, я їх завжди відвідую. Не прийти на концерт цього гурту попросту я не міг. Я познайомився з вашим колективом, скажу відверто, на тебе Прилуки, тому що дуже часто сам даю там інтерв'ю, як письменник і поет. От, і я закохався, як кажуть, з першої пісні в цей колектив. Закохався чому? Тому що те, що ви робите сьогодні, воно не менш важливе, аніж набої, чи снаряди, чи зброя. Тому що ви цілите прямо в серце. Коли сьогодні прозвучала пісня про янгелів, в моєму серці ожив Саша Волобуєв, мій студент, історик, журналіст, прилучанин, який загинув на цій війні. Прямо на концерті він прийшов в моє серце. Уже 32 чоловіки, випускники Ніжинського університету, стали ангелами. І ця пісня, вона, розумієте, вона написана в серці, від серця, і поцілила в серці. І те, що хочеться робити після того, як ти послухав виступ такого чудового колективу, то це ще більше надавати допомоги, волонтерити, десь вкластися, тому що ці люди наснажують тебе енергією. Найбільше мене вразило те, що гурт із маленького містечка Прилуки. Найбільше мені сподобалась пісня «Братику», і гурт «Не ждали», хочу сказати саме вам, що молодці, що в такий нелегкий час записуєте пісні українською мовою в, так би мовити, новому стилі. Мало, небагато людей в такому стилі слухають пісні, і підтримуєте український народ, українських наших військових у період війни.